У збірній України буде новий опорник. Головний тренер збірної України Сергій Ребров заявив, що він бачить декілька гравців, здатних скласти конкуренцію Сергію Сидорчуку та Тарасу Степаненку. Дивіться, у нас є ще Володимир Брашко, який отримав виклик у молодіжну збірну України. Цей гравець мені дуже подобається. Зараз він дуже важливий у команді Руслана Ротаня. Брашко провів потужний сезон «Зорі» – 29 матчів та 7 голів. Він також зіграв у всіх матчах на Євро-2023. Деякі вболівальники «Динамо» вважають, що Володимир може закріпитися в основному складі команди. Брашко – потенційний конкурент Сергія Сидорчука. Він більш орієнтований на атаку. Наприклад, у минулому сезоні у Сидорчука був лише один асист. А як ви вважаєте, хто буде кращою кандидатурою на позицію опорника «Динамо»? Сидорчук чи Брашко? Напишіть свою думку в коментарях та не забудьте підписатись.